Вогні. Назустріч мені вогні. Вони не малі, бо були би малі, я би їх не помітила б, певно. Я би звичними кроками міряла б курс по фарватеру прямо і трохи наліво. На червоний ліхтар зупинила би пульс. І продовжила б потім, лівобічно й довільно. Але вулиця ця ма химерні але, кульковидні й жовтаві, на жилках сталевих. Вони стрибають хвацько, немов світлячки, від початку дороги аж до кінцевої. Вони гекають і хекають собаченям, що блукає бульваром у пошуках їжі. Ліхтарі на дротах, мов примари у снах. Водночас і далеко, і надто суміжно. Зупинюсь на півподиху. Більше немо. Подивлюсь трохи вгору, бо шию затисне. Ліхтарі та дроти, ніби сцена в кіно. І на сцені ці я, безсловесна актриса.